приїхали ми на церковну прапорці загружатися в нашу поїздку. От Сніжана нам свого трака предоставила. Діна тут грузиться. Let's see what they have here. Ooh, carrots, all colorful. Тут ще у нас на кухоньке. Галина. Ольга, батька в нас, з Світланою. Це Діло, Тетяна. Репортер є. Картошки у нас є. Сир, я думаю, сюда. І це ми за два дні будемо сити їсти. Короче, дівчини, ми живемо. Нам не грозить покидати. Ноп-ноп-ноп. Галина, яке тебе настроєння, ти проснулася їхати? So excited. Десь на Галі шов не секи не голос. Давай, Галина. I'm so excited. How about you, Olga? Все саме кашки. От, все в траку вони подають. Жанна, яка ти їхає? Ви показуєш. І тут Алла в нас наверху, на траку, давай. This is, come on, Алла. You can do better. And this is our crew. Таня, how excited are you? Okay, покажи нам, how excited. Галіна, що ви гадали з Таня? Я так А, то це те саме. Ти вже привикла до ексайтменту. All right. Hello, hello. Як настроєння? Дуже хороше, підкушай, благословіння. От саме головне. Yes. От наша крау тут. Провожаєш маму, да? Мама уїжджає? Бабочки с нами. Say hi. Валентина, ты на два дня едешь. Два дня, Валентина. Two days. Две сумки. Две сумки. Я думаю, что нам места в автобусе не хватит. Олег, если каждые две сумки места хватит в автобусе? Хватит? О, слава Богу. Let's see who is on the bus. Водичка есть. Супер, супер. Hello, hello. Наши самые главные. Нет, это заместитель. Заместитель, а кто главный тогда? Вот, босс. А, вот этот босс, это пока нет. Я думала, ваша жена. Oh, hello, ladies. Ладно, привет. Я сегодня буду видеографер. Oh. Человека нема, я решила его. Oh, let me see. We're in front. Hey, hello. This is how we eat it. Hello, Diana. Hello, Olga. Вот наші леді, що нам льот везуть. Хелло, Віта! Як настроєння? Супер! Шикарне? Хелло, Світлана! Хелло, хелло! Добрий ранок! Доброго ранку! Як ваш настрій? Походний? Отлічний! Ви кросовочки вдали? Так, сумочки! Окей, супер! Тому що поход іде! Булочками, булочками. Короче, зайди до кухні. Ого, Алла! Вау! Я не знаю, більше хата буде наша. Сорі, я тобі помочь не можу, бо я тут аж на камері. Так, в'їхали, в'їхали. Окей, гості з Ешвіла. Жанна, здавай, здавай, ще можеш. Стоп. Стоп, стоп, но.
професіонал тут їде. Викручуй, викручуй, викручуй. А ну, трошки лучше здай, не рискуй. А то Андрія серце стане, як буде це відео дивитися. And here we are. Bon appetit. Нас їди, звісно, на два тижні. Встаємо до понеділка. Встаємося до понеділка. Встаємося до понеділка, бо їди собі багато. І вже приїхали. 40 паундів куртки. На 40 сіноріс, там літо 200 треба. And here is our beautiful view. This is our outside sitting area. Тільки не буде кому костер зажигати. Хіба що Оля пасючка є. Нема Олі. То вона би нам запалила костер. Пас, це наша хата? Все наша хата. Ну, да, мені красиві гори. От наша чимні. Huge territory. Тут, короче, можна 100 чоловік easy гуляти. Beautiful. Ти або себе бачиш, або мене бачиш. Так, ми вже приїхали раніше. Розпаковуємося. Зараз з Олею на мене. Давай, Оля, це дуже крутий. Отут. Може ці хочеш? Оце оце хороший. Хороший. Мені не відомо. Оце я в свій тарілці. Як у нас... Кулюнула yeah. У нас морковочка. Галіна нас там курить, як буде. Дівчата, ну махайте, хай. То якби це мить добре. Короче, женщины же готовят еду.
як тут польський цей. Пакуєш, Таня, пакуєш. Це жорсткий, що, пані, пакуєш? Я можу сама себе засняти. And here I am. Це вот такого, бачите, класно. Бум. Я же тут. Я не хотіла здалу туди. А мені хоч близько, щоб мене було класно видно. Так, Тамара, ти все зробила свою роботу? Да, все. Молодець. Да. Ти настояща хазяйка. Да. Тетяна нам поробить картошечка. Тут багато українців, білорусів. Бульбочка, кафійочек. Все, ми живемо. And here it is. Сніжанні трубочки. Це у нас три такі холодильника забити. Приїхали жінки на два дні. На наступний рік приїдемо, щоб це було нормально. О, подивіться. Це риби, знаєте, скільки, риби. А чого ти не приїдеш більше? Сколько дорога? Лохове озере до тебе. Така дорога. А, ми приїхали. Бо у вас закружилися. Просто ми Каталіна, Дресень, Аніон, Кер, Ворфиш. Finally, приїхали. Конечно, приїхали. They made it! Yay! They made it, they made it! Виходьте, ми вас зустрічаємо з камерою. З камерою, з камерою. Вам лучше руку подати, давайте. Посетителі! Єй! Ми будемо розкушатися. Слава Богу, приїхали, I know. Hello, hello. Слава Богу! Welcome, welcome! Слава Богу! Welcome! Зустрічаєте! Що там застряг народ? Кто очередь задерживает? Я же сразу на память, да, видео будет. Так, давайте руку, я вам помогу здесь. На последний. Давайте. Ой, ты пройди туда. Может, дайте мне такое. А лучше за ручку. Просто так, дайте мне сумку. Це глибока така, широка. Давайте. О, there you go. Спасибо, дівчинка. No problem. Моя победа! Победа в полі! Привет, привет! Приїхали, слава Богу! Моя победа! Победа в полі! Бачиш, всі, Сандра, зараз з пінням приїжджають. Победа в имени Иисуса Господа, моя победа, победа в поле. Все, ты самая последняя, что там вообще? Еще идут. Матвей каже, от я жінку свою люблю. Кажу, звісно, любиш, отправи її на другу. Приїхав навіть без мене, помагав. Хто у нас тут самий закругляючий? Ви що, Ладі, заснули чи що? Ні, там бейбі, там бейбі. Ми допомагаємо бейбі. І ви молодці. Такі всі довольні з автобуса сходять. Вау! Оце! Весь зборник спели почти. Оце, слухай, молодці. Ми будемо в хорі всі, хто там сидів, будемо всі в хорошій. Ось, як приїдемо, вас кізі виступаємо. 100%. Welcome, welcome, ladies, welcome. Thank you.
here we are, about to eat. Тамара, кто бы давай занимайся? Давай, обязательно. Приближається до нас. Вау! І він до нас Мішка прийшов. Не тільки до Men's Retreat, і до нас. Це тільки начало. Начало. Ще прийдуть, ще фемони приведуть. Такий красавчик до нас прийшов. Говорят, это начало, ще прийде темно. Там леді. Вибачаюсь. Що ви сказали, дівчинка? З України. Доброго ранку. Перший ранок у нас. Віка, доброго ранку. Не буде видно.
людина. Що їй не грузить там, де. Я поставила на цей ручку. Ні, ні. А воно знаєте як? Воно гуляється, але воно не зіканка. Воно просто там десь. Воно не помахає. Це віде. Воно не зіканка. Воно ставить шею. Стоп, лише. Time for our survey. Alam, the ground is a stubble. Организованной толпой. Света, давай, мы за тобой. Let's go! Hello, everybody! Come on, clap! Hi, me! Hi, kids! Let's do this! Нина хочет проверить, что медведь там делает. Давай, залезай. Да, давай. Давай, залезай. Beautiful. Me and Bob are making hands. Did you get your some popcorn? Me too. I love it. And your husband. I actually bought two. Just in case I messed this one up and I already did. Are Она нашла место. Галина, Снежана нашла место. Ты строишь. Все было красиво просто. А я click the button. Светлана, пожалуйста, помоги там. Хорошо. Baby, right here. Yeah, ladies. Вместе все. Но не надо. Но она будет пошутить. This high is it. Таня, ты вообще молодец. Нас передовая. А где остальная команда? Вон там, вот сзади. Все отстают. Сзади. Let's go, ladies, let's go. Что вы так отстаете? Pregnant lady ahead of you. Come on, come on. Woo! Я к вам навстречу, буду дуже вас довго ждати. Быстрее, быстрее. Let's go, let's go, let's go. Алла! Let's go. С ребенком это скорее, чем ты, Алла. Ladies, hurry up, ladies, hurry up. Супер. Може бити? Фото. О, видео. Де мої ladies? Я не знаю, вони тут сам жити. Дощ начався, але ми нічого не здаємося. Дайнь. Там ще дві дівки в саді. Люба, вище трошки вище. Подимай, отак. Я б і ноги не болять. Трошки вище ноги. Оля, вище трошки, вище. Отак. Как? Отак, я б. Ні. Що хоче ледіс повірить, щоб легше було? Серйозно? Ти так Ілля сказала? О, бой. Ви ж окей з легі? We made it. Пройшли стільки миль, дівчатки? Я не знаю скільки, но чувствую, як після 10 точно. Хома.
see the kid right here at the car. I'm feeling good. Пришла фестер без ребенка. Молодец. Надо было еще больше гулять, а чего дождь принесли? Я не знаю, я не сказала, let's go, но не допустили. Олег, next time ты будешь наш вожак, мы с тобой. Нет, нет. Next time кто-то другой поедет. Куда поведешь? Алекс бы там поедет, или брат поедет. А что ты можешь, если ты опять нам не видишь, что ты завидишь? Мы еще тебе помогаем. А что? Вожак. Ми ж до одного трошки привикаємо, треба знову міняти на вожака. Команда є. Що ти про нами? Хой фрей. Я кажу, ми привикаємо, нам не треба перейти. Смириться, жальщина. Мозрості. Як ви привикаєте? А мені ось тут. Через наш повар саме з вами. У нас буде сьогодні повне вищать. Все, закриваємо. Закриваємо. Таймер. Воу, this is a huge thing. І це ми все з'їмо. Вкусно буде? Ой, дуже вкусно. Я вже голодна. Пройшлася в стільки довго, цілу годину. Зголодалася? Ні, я ж не їм вже два дні. Ну ти молодець. У тобі видно, що чоловік не їсть брекфаст. Моя пленка, мій газ би сказав, аж на 4 часа лє. Так що дуже довго будемо все знімати. Here's our main dish. Наш вожак, що не хоче їхати з нами слідущий раз, нам би створив костюм. Look at those pieces of chicken. Сколько коричневый? Work in progress. Мясо будет коричневое. Красиво было на гриле.